сидять люди злі, не розуміють, що проблеми в їхній голові. На перехресті чотирьох доріг так хочеться лишитись, але ще ніхто не зміг. І озираючись навколо, я побачив, що сьогодні все якось зовсім не так. Холодний день, такий холодний день. Холодний день, такий холодний день. Ще вчора я ходив туди-сюди, я так хотів собі залишитись один. Я думав, що буде завжди зима, але настало літо й ради на це не.